Значит, такая ситуация. Відповідача бачу, теж немає в судовому засіданні. Згідно вимог цивільного кодексу адміністративного судочинства може проводити судове засідання лише при фіксуванні судового процесу технічними засобами. У нас зранку немає приміщення суду світла електроенергії, тому фактично відбутись процес сьогодні не може через те, що суд не може забезпечити ведення фіксування процесу технічними засобами. Немає також сторони представника неповнолітньої дитини, адвоката Воронцової, будь-яких заяв від адвоката не надходило суду. Ну, що я можу лише запропонувати, це єдине, що в подальшому також чекати, коли з'явиться електроенергія, ну, до 15-ї години або 16-ї, нічого не можу прогнозувати. Знаю, що ви приїжджаєте з району і у вас по графіку відходить автобус, так? 16-15. Thank you.